Всім привіт! За Мішаня Безбашений, у нас сьогодні хард ендуро. Лайк, підписка! Йоу! Ми йдемо до 2000 підписників, так що, будь ласка, підпишіться на канал. Давай! На бік можеш пусти, добре, супер. Давай, давай, Вась! О-о-о! Ей! Блядь, ух! Рано не хочу здавати. Що, ні? Давай, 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 давай! Це капець, Коля, ну як ти так міг упасти? Глуши його, глуши! Коля сюди буде їхати навесні. І що ти кажеш? Це хуйня. Ой. Майже вистуло. Закрий кранік. Легонько зводи, легосенько. Але в той бік прийде, Коль. Сука, нахуя газу? Чуєш, на той бік прийде. Давай, тримай, прийде на той бік. Ну хвіст. Ой-ой-ой! На бік все лише може, чекай. Все, красавчик. Все, більше кранік закривай. Все добре, Влад? Давай, є! Красавчик! Давай!
тако! Сюди! Цей Василій мені мав убити. Блядь, голову мені тут не Красавчик! А що вони буксують? Що вони буксують? А так, Хардок? хай, Ти грязний капець! я знаю. Що є? Давай! І тако їде собі попри мотоцикл. Перший пішов. Hello, motherfucker. Дай ногу. А я думаю, я, блядь, степляння зажав тормоз. Я казав, що треба, Вася, цей. Злізь, Рост! Зараз рвемо сьогодні, хлопці, звідки подів. Злізай, бо то знесе, Рост. Хлоп лежить. Що? У мене приборка не горить. Як часики. Десь. Гіона у А куди ви поїхали? Андрій, ви що? Я в повороті підпадаю, що ти в повороті підпадаєш? Колесо взад не горять. Як гуцули пиздить. А я що казав? Молодець, красавчик. Я на ногу не покупав.